Академічний симфонічний оркестр Хмельницької обласної філармонії готується до відкриття 80-го концертного сезону. Музиканти репетирують першу симфонію Людвіга ван Бетховена. Цим твором вони починатимуть ювілейну програму 22 вересня, розповів диригент з Варшави Роман Ревакович. Відкриваємо концерт Бетховеном, зарядимо публіку доброю енергією, потім покажемо після антракту трошки журби в ці ж елегії і закінчимо концерт також таким мажорним позитивним твором Богдана Фрилака. Такий репертуар, розповів Роман Ривакович, в оркестрі обирали на власний розсуд. Вибираєш те, що найближче серцю, найближче душі. Я дуже люблю цю першу симфонію, вона є прекрасно, власне, така енергетична. А українські твори – це мої друзі, чи композитори – це мої друзі. З Ігорем Щербаковим ми комунікуємо з початку 90-х. Богдану Фрилак знає то трошки пізніше, вона молодша. Але ми всі пов'язані в творчому процесі. У цьому концертному сезоні, розповів художній керівник Академічного симфонічного оркестру Хмельницької обласної філармонії Тарас Малик, представлять більше півсотні концертів. За його словами, ключовим стане повномасштабна постановка опери Костянтина Данькевича «Богдан Хмельницький». Її прем'єра запланована на листопад. Ця опера зараз не йде в жодному з репертуарів жодного оперного театру України. Плюс остання така велика постановка була здійснена в Донецьку, який зараз тимчасово не належить Україні, плюс опера про видатного українського гетьмана, громадського діяча, іменем якого назване наше місце. І в цій опері будуть задіяні всі колективи, солісти, такий весь творчий потужний потенціал нашої філармонії. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.